Хочу показати свій парничок. Сьогодні ночі був приморозок, мінус 2 градуса, ощущалося як мінус 5. Та, що луничка була не прикрита, чорні, повячі, всі листочки опустились, ті, що не спіли прикрити. Це в парничку під пленочкою такою. Вони ще повимахували, повиростали до гори. Слава Богу, стоять квіточки. Тут дуже гарна рання полуничка. Поукривала рядом від приморозка наступні. Там, де могла, такими від розсади. Так, а ну глянемо. Шовковиця померзла, не вспіли. Голубіку також прикрили агроволокном. 23 числа це був приморозок. Ось тут уже... Пізніше теж прикрила агроволоклом, також стояче сонечко, хоч щоб вона побула на сонечку і потім ще на вечір так само на ніч накриємо. Думаю, не знаю, скільки тут буде ці приморозки, скільки днів. Але зробила висновок, що обов'язково треба такі робити парнички, якщо ви хочете мати полуничку. Ось, бачите, навіть ми для себе ранні сорта, вони дуже рано починають квітнути. О, чекай щось, горіх білка, дивись, який гарний горіх викопала. Посади його десь. У нас тут білок багато і горішок не знайшли вже проросший. Так, а це я вже дня два назад накривала, прочитали, що також теж, бачите, вся квітне. Ось так. А де пізніші сорта? Тут ще вони тільки набирають, то я думаю, що їм ще не страшен такий приморозок. А ось ранні сорта обов'язково треба мати. Ось ось тюльпани, дивіться, які теж. Вуха повішали, зранку все в морозі такому стояло. А от там далі то голубіка, бурувка в нас прикрита. Що, пчоли літають уже? Да. Не ходь, ходь тут. Оце ми так спасаємо ще бурувку. О, тільки сонечко, то вже бджілки. Бачите, також вся в цвіту. Цю не буду розкривати, ця буде до вечора стояти так. Ну, подивимося, що за урожай буде. А ось покажу шовковиця. А ось наша плакуча шовковиця. Ну, це будемо без ягідок. І листя, і щось я за неї геть забулась. Я ніколи не бачила, щоб шовковиця морозом прибивалася так. Мінус 2, вона десь на висоті мого роста, трошки менше, 1,50 м, мабуть, плакуча. І дуже така... Удобно діткам рвати її, молоденька, третій рік. Ось така погода.